Вітаю! В ефірі «Книга скарг» і наша сьогоднішня передача присвячена щепленням. Щеплення у боротьбі проти небезпечних хвороб. Хто кого? В Україні цьогоріч почастішали важкі випадки спалахів хвороб, які, здавалося б, вдалося приборкати за допомогою вакцин. А все через зменшення кількості щеплених дітей, скаржаться медики. Батьки ж, у свою чергу, нарікають на якість вакцин, які централізовано надходять до лікувальних закладів. Кажуть, що довіряють не всім імунобіологічним препаратам. З особливою пересторогою ставляться до вакцин індійських виробників. Робите всі без винятку щеплення? Ну, може не всі. Я вже не пам'ятаю, бо вже так трошки більшечки то я робили, поки менший був. Це питання не до мами, всі. Ну робимо якісь, да. Всі робите? Не всі, тому що в нас була подруга лікар, і вона советувала, які можна робити, а які краще не треба. Ні, не всі роблять. А які робите, які не робите, за яким принципом обираєте? Не знаю, це до мами треба питати. Ну робите не всі, ні? Ні, не всі. На сьогоднішній день зробили всі щеплення. А чому? Не знаю, ну якби потрібно і робимо. Не було бажання якесь не робити, пропустити? Було завжди, і недовіра є завжди до врачів, але радимось, питаємо з друзями так само, з врачами іншими. І то поки все добре. Які були на даний момент поки що? У нас не завжди були ті, що нам по розкладу, а ті, що були, в нас всі зроблені. Так, всі. Чому? Ну, є офіційна медицина, її робимо. Довіряєте? Так. Не було бажання купити? Ми купували. Ми всі купували. Всі? Так. А чому? Ну, тому що тут не було нормальних, я вважаю. А як ви визначаєте, нормальне, ненормальне? Ну, європейську купували, бельгійську. Угу. Все. Тобто цим, які купувала держава, ви не ні. довіряли? Ні. Ви з кимось радились? Так, так. У нас багато лікарів знайомих. Юні краяни нині забезпечені усіма необхідними імунобіологічними препаратами, у тому числі і БЦЖ – вакциною від туберкульозу. На протязі останніх років, 2-3 років, поставки вакцини БЦЖ були нерегулярні, і тому більшість дітей була не щеплена. В наших умовах, коли раніше, років там 10 назад, батьки не хотіли прививатися від туберкульозу, вони боялися цього, боялися ускладнень від вакцини, то тепер навпаки, коли вакцини не було, батьки навпаки хотіли привити своїх дітей, тому що випадки і серед дорослого, і серед дитячого населення достатньо великі були. Так от, на попередні роки, 14, 15, 16, кількість дітей, я вже казала, була привита менша, і в цьому році ми отримали вакцину БЦЖ теж тільки наприкінці вересня місяця. І тому за 9 місяців поточного року ми маємо ну чуть більше третини дітей, які були привиті в пологових стаціонарах. Якщо дитині вже більше 2 місяців, перед щепленням від туберкульозу головний дитячий фтизіатр області рекомендує робити реакцію МАНТУ. Це робиться для того, щоб виявити дітей, які вже інфікувалися, і їм не можна робити реакцію МАНТУ. Ну, деякі батьки мені ставлять запитання, що в центрах ПМСД їм даже не пропонують реакцію МАНТУ там в 6-7-місячному віці. Ну, я хочу сказати, що це дуже небезпечно, тому що ні батьки, не тим більше сімейний лікар, педіатр не може бути впевнений на 100%, що ця дитина не була в контакті з хворим. Мами з дітьми не сидять вдома, мами гуляють, мами ходять в магазини, ходять в поліклініки. І де є хворі, вони не можуть знати. В залежності від того, яка буде реакція на туберкулін, чи щепити цю дитину, чи, можливо, вже і ні. Якщо в неї реакція МАНТУ 5 і більше міліметрів, тому цю дитину вже щеплювати не можна. Хоча в Україні цьогоріч був спалах кору, Хмельниччину він майже не зачепив. В області зафіксували менше десятка випадків цієї недуги.
Уявіть собі, за 8 місяців цих в Україні зареєстровано 1627 випадків, з них 747 в Івано-Франківській області, перше місце вона займає, в Одеській 589, і в Тернопільській, це сусідня наша область, 70 випадків. На Смельницькому всього-навсього за 8 місяців, навіть і за 9 місяців зареєстровано, чому? Тому що в 9-му місці не було випадків, зареєстровано всього 8 випадків. Порівняйте. Було захворівших 4 дітей, із них 2 дітей не були вакциновані. 2 були вакциновані. От. Але ті діти, які захворіли, були вакциновані, перенесли хворобу в легкій формі. І вакцинація – це самий такий ефективний метод профілактики цього захворювання, тим більше, що специфічного лікування не існує проти кору. От. А основним методом в світі, доказовим медичним методом, це доказова медицина, є вакцинація саме проти цього захворювання. Для того, щоб спрацьовував колективний імунітет, щепленими мають бути якомога більше дітей. Якби в нас була, значить, охоплення вакцинацією так, як рекомендує ВОЗ, 95%, ми не мали б стільки таких проблем. А так, як у нас показники складали менше 50, ну, трошки більше в нашій області, а в середньому по Україні хай буде 50% минулому році, а в позаминулих роках ще менше, тому що були проблеми певні із постачанням імунобіологічних препаратів, тобто вакцин, із, значить, відмовою, в першу чергу, батьків, недовірою наших батьків до самої вакцинації. І в нас от таке охоплення було низьке. І це благодатна почва для того, щоб, значить, вірус розповсюджувався і таким чином захворюваність у нас виросла в тих областях, про які я казав, в першу чергу. Який же відсоток дітей Хмельниччини охоплено вакцинацією? За минулий рік, да, у нас на Хмельниччині відсоток складав 56, а в цьому році вже за 9 місяців ми маємо в середньому. Якщо вивести показник по області, то він буде складати на сьогоднішній день за 9 місяців близько 70%. Це непоганий показник. От, це навіть трошечки краще, ніж по Україні. По цих трьох областях, про яких я казав, де є спалах кору, да? Одеська, Івано-Франківська і Тернопільська область, прийняли рішення про заборону відвідувати організовані дитячі колективи дітям, нещеплених проти кору. І таке саме рішення. Я, наскільки знаю, це була остання селекторна нарада з МОЗ, за подачею МОЗ в Кабмін розглядається це питання і для інших областей. У Хмельницькому один з найвищих в області відсоток відмовників. У нас повністю нещеплених або частково, але великою часткою нещеплених дітей більше 30%. Це вже є загроза здоров'ю всього населення міста Хмельницького. Я не раз говорила про популяційний імунітет, а він має бути не менше 95%, щоб діти нещеплені за якоїсь причини не захворіли. Як зараз ситуація з дівчинкою, яка була нещепленою, переносила захворювання в досить важкій формі, що вона навіть потрапила до реанімації? От розкажіть, будь ласка, про цю. Ну, скажімо так, тут навіть потрапила до реанімації. Любий шлях дитини, яка захворює на правець, це реанімаційне відділення. Іншого не дано. Це дуже складне захворювання, і дитина достатньо продовжений час була на інтубації, в важкому стані, на теперішній час її погіршується. Прогнозами поки що давати, продовжені прогнози ми давати не будемо. Це третій випадок за останні 2 роки, що в нашому реанімаційному відділенні, в нашій Хмельницькій міській дитячій лікарні, вихожували, виліковували цих дітей. Це, в принципі, дуже велике досягнення, тому що відсоток смертності від правцю достатньо високий. Причин великої кількості відмовників, на думку медиків, кілька. Чесно кажучи, і ми винні в цьому самі, медпрацівники. Як то кажуть, знаєте, риба гниє з голови, треба починати з себе. От. І, на жаль, є такі випадки, коли медпрацівники є активними противниками вакцинації. От. Ну і засоби масової інформації, якщо вони беруть таку інформацію саме в таких медпрацівників. Або беруть інформацію, а потім розповсюджують її серед, наприклад, у непрофесіоналів.
тобто у тих медпрацівників, які взагалі не займаються щепленнями. От. Ну і на мою думку, велику роль зіграла, звісно, безумовно, вірніше, той випадок у 2008-му, по-моєму, чи 2009-му році смертельний, який, значить, стався в Краматорську, коли дитина, наскільки мені пам'ять не зміняє, по-моєму, 14-річного віку, може трохи навіть старша, підліткового віку, померла нібито від щеплення проти кору. Тоді так сталося, що дитина мала ускладнення, і нібито вона від цього померла, ускладнення від щеплення. Насправді, до цих пір вже є результати і висновки тої комісії, які проводилися, значить, смерть дитини була не пов'язана з введенням цієї вакцини. Але це послужило такої потужній антивакцинальній кампанії, як серед медпрацівників, так і серед засобів масової інформації. От. І ми маємо і пожинаємо ці плоди. Знаєте, як то зруйнувати легше всього, а побудувати дуже важко. А враховуючи те, що ми мали найкращі показники, Україна мала десь тако до 2006 року, до того цього випадку, про який я сказав, то після цього, на жаль, ми опустилися на дно. Я не знаю, як ще можна сказати, але ми займаємо в світі по охопленню щепленнями підлягаючих контингентів дитячого і дорослого населення передостаннє місце після Сірії. Переважна більшість батьків, які вирішили зробити дитині щеплення, хочуть отримати максимум інформації про вакцину, тому засипають медиків питаннями. Цікавиться виробником, цікавиться транспортуванням, цікавляться збереженням температури, цікавляться і досить багато кількість. Поодинокі батьки, які довіряють, але вони все-таки перевіряють якість цієї вакцини виробника, як завжди. Досить багато батьків хочуть за власні кошти собі придбати вакцину. Вони вважають, що це більш якісніша як для них вакцина, вони довіряють тим вакцинам. Ну, хочу сказати, що не завжди кожна дитина може перенести вакцину навіть і іншого виробника, і все індивідуально. Головний епідеміолог області радить батькам не зациклюватись на питанні країни-виробника вакцини. На сьогоднішній день це 5-6, більше їх немає в світі, виробників потужних імунобіологічних препаратів, тобто вакцин. Закуповуються вони, починаючи з 2015 року, значить, не Міністерством охорони здоров'я, а міжнародними організаціями, такі як ЮНІСЕФ, ПРООН. От, і всі ці вакцини, які закуповують ЮНІСЕФ, вони всі прекваліфіковані, тобто вони мають міжнародний знак якості, будемо так казати, і які використовуються в багатьох державах, в тому числі індійські. Індійська вакцина, в тому числі. На сьогоднішній день, якщо раніше, років 10-20 тому назад, Індія як виробник не займала перші місця по потужності свого виробництва, то на сьогоднішній день вони вийшли на перше місце в світі. А по якості? І так само по якості. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори, ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!